під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід, та й бавить хороше, кучеряве та своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела, сміючись мати. Цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує. Бере на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, та тихо промовить, де ж те лихо, де ті печалі й вороги, тихо читає, перехрестившись. Отче наш, та пішов старий сам спочивати в хату.